прописано, хто ми є, власне кажучи, хто такі, хто така Чернівецька територіальна громада. Прописано всі права і можливості участі територіальної громади, мешканців міста в самоврядуванні, тобто і електронні ініціативи, да, електронні петиції, і проведення громадських слухань. Над новим статутом працювали представники міської ради, депутати та, найголовніше, громадськість. В результаті новий документ містить чимало різких відмінностей від попереднього статуту міста. Розробники переконані, що цей документ куди краще регламентуватиме відносини та взаємодії між владою та громадою міста. Управляє містом насправді міська рада, міський голова і посадовці, так? Але, як на мене, дуже важливо розуміти, а яким чином звичайний пересічний мешканець може впливати на них, може контролювати або брати участь у прийнятті ними рішень. І тому постаралися дуже багато норм, власне, приділити оцим процедурам так званим громадської участі. За словами членів комісії, новий статут територіальної громади зробить Чернівці ще більш демократичним містом. Однією з найважливіших змін є те, що відтепер для місцевої ініціативи потрібно всього 50 підписів у порівнянні з 500 у попередній редакції. Пам'ятаєте, у нас невдалі, скажімо так, спроби захистити права чернівчан, коли зняли міського голову Федорука, ми йшли через місцеву ініціативу, да, збирали підписи, треба було збирати там 500 чоловік, ці збори постійно зривалися. На сьогоднішній день це законно, 50 чоловік – це невелика кількість людей, які можуть звернутися до влади. Міський голова також зазначив, що, можливо, завдяки цьому в подальшому вдасться уникнути мітингів під міською радою. Окрім розширення повноважень громади, внесено зміни і щодо роботи міської ради, зокрема, звітності мера та депутатів. Присутні на обговоренні представники громадськості запропонували і свої корективи. Було питання, мер не міг зібрати депутатів. Вони не прийшли. Вони просто не прийшли, вони зобов'язані прийти. Громадськість вибирає свого депутата. Вона має за це контролювати його. Якщо вона не може, хоча б на гроші перевести. От не прийшов він на сесію, 10 тисяч гривень повинен заплатити тій громаді. На жаль, таку пропозицію відхилили, адже вона не відповідає законодавству України про місцеве самоврядування. Ми не можемо застосовувати штрафи по тій причині, що депутати виконують свою роботу на громадських засадах, і відповідно їм не можна, наприклад, не виплатити кошти, тому що вони зарплату не отримують. Також громада поцікавилась відповідальністю депутатів та міської ради за свою діяльність та можливе ігнорування звернень громади, до прикладу, тієї ж місцевої ініціативи. Чи передбачена відповідальність чиновників, тому що, на жаль, вони сьогодні пишуть тільки під копірку відписки, чи передбачена така відповідальність до таких чиновників, які практично не реагують на звернення громадян? Міський голова зазначив, отримання відписки в першу чергу залежить від самої ініціативи та її вимог. Має бути якась вимога, в принципі, реальна, да? Можна зібрати 100 підписів мешканців вулиці Богдана Хмельницького з вимогою там до 1 жовтня зробити вулицю. Ну, якщо це нереально, на цю ініціативу, безперечно, буде відписка. Після обговорення ще ряду пропозицій, нову редакцію статуту міста підтримали як громада, так і депутати міської ради. Іван Мочулинський, Денис Номенко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».